вважаю, що їх би не желательно переводити. Тому що стрес такий виходить, що і опоздання, і так далі. Потрібно переводити? Чому? Щоб день ставав більший, длінніший для працівників, ну, якби це найкраще. Тому що, виходить, якщо часи перевести, то день світловий починається раніше, темного часу менше. Я проти. Ну, тому що це, як доказують, що впливають, і від того, що вже переводять, вже прям нічого не змінюється. Давно хотіла, щоб не переводили вперед, а кому треба. Це у нас південні райони області, да? Хай вони робочий день для своїх робітників збільшують там на годину, тобто переводять робочий час на годину вперед. Але б не хотілося. Та нічого, нормально, як обично. Кожен рік одне й те саме. Не впливає на вас це? Ні. Нормально. Як переводять, так переводять. Проти нічого немає. На вас це ніяк не впливає? Ні. Ми як з осені переводились, то ну, сразу ж дитину на той час перевела, ну, по сну. Так нічого ніяк не впливає. Ну, я взагалі-то проти переведення, тому що все одно на організм воно трохи впливає, особливо для дітей. В школу йти цей перехід, перепад. Тому я проти. Хай би залишались на цьому. Часі. Ну, вже перевели, вже б вже встановились, хватить його переводити. Ну, скільки можна його переводити? Як на мене, то це неправильно, тому що тяжко. На літній час, це ж на час уперед виходить, да? Потрібно буде раніше прокидатися. Трошки, ну так, як ми ще маленькі, у нас зіб'ється режим. От. Але, ну, я думаю, підлаштуємося так, як переводили і назад, так, я думаю, саме вперед. Але, звісно, хочеться трішки, щоб і стабільність не якась певна була, ну так, як і за кордоном. Є один певний час, не вперед, не назад, живемо за одним ритмом. Думаю, так. Так? Да?